Депутат фракції «Голос» пан Андрій Осадчук. Вітаю вас. Доброго вечора. У мене таке, знаєте, дещо технічне питання. От цього тижня, ну, недовге таке, без подробиць, тому що всі подробиці тут. Було багато подій, які і були, ну, такі позитивні. Ми там кудись влучили, там дрони літають далеко, 1800 кілометрів, там щось таке. Ну, всі так жваво їздять туди-сюди, Зеленський виступає і так далі. А так, негативне, Зеленський роздратований, тому що, ну, каже, вони дали 10% захід від того, що є. Польща не хоче збивати ракети, які... Ну, таке, знаєте, враження, що захід... Тобто, дуристика. Таке враження, пане Осадчук, що мирні переговори вже йдуть, розумієте? Вони йдуть повним ходом. І сидить якийсь там Небензя, ну, наприклад, да, який каже... Пробачте, ви ж не будете запрошувати їх в НАТО, да? Тому що ми ж про це говоримо зараз. Якщо ви запросите, і американська сторона, ні, нам головне мир, от розумієте, але жодних перемовин, ну таких, знаєте, щоб не секретних, щоб було зрозуміло і так далі, їх нема. І це мене плющило, і як там воно, плющило, І плющило. І плющило, да. Цілий тиждень. От ви більш оптимістично налаштовані, без подробиць, чи ви вважаєте, що трошки ми сповзаємо і вкрай активно? Ну, ви знаєте, наскільки я знайомий, а я трошки знайомий з тим, як працюють різні служби різних країн, то в мене немає сумніву, що всі ці 33 вже майже місяця Великої війни періодично були контакти. Через посередників, через треті, четверті сторони. Ці контакти були, бо воно так працює в цьому світі. А те, що вони зараз могли якоюсь мірою інтенсифікуватися, ну, я в цьому не переконаний, бо в будь-якому випадку всі прекрасно розуміють, що будь-які домовленості мають сенс, тільки коли хтось може їх супроводжувати або хоч якось гарантувати. І тут ми знову ж таки впираємося в вибори в Сполучених Штатах Америки. І я це давно казав, у вашій студії ми це обговорили неодноразово, що поки не буде не просто голосування, поки не буде остаточно встановлено результат, всі не заспокоюються, все було вже запечатано, от тільки тоді можна буде розраховувати, що почнеться якийсь, можливо, політичний цикл, який дасть відповіді на питання, які ви піднімаєте. При цьому ж зрозуміло, що Україна в будь-якому випадку не є пріоритет номер один в Сполучених Штатах, тому, знову ж таки, для будь-якої нової адміністрації це питання важливе, але точно не пріоритетне номер один. Так все ж таки, у вас таке, ну, ні туди, ні сюди, да. Да, чекаєте. Добре, тоді пішли по нашому сценарію. Кабінет міністрів розглядає законопроект про реформу медико-соціальних експертних комісій, МСЕК, які були джерелом неймовірних скандалів і сенсацій. Про це розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Під час години запитань до уряду передбачається, що замість МСЕК в Україні працюватиме команда експертів-лікарів, а нова система максимально, нову систему максимально цифровізують. Давайте послухаємо. Я повністю поділяю невдоволення застарілою, недружньою до людей і великою мірою корумпованою системою медико-соціальної експертної комісії. Людина, яка має певні порушення функціональності, повинна отримати від держави підтримку, яка дозволить їй нормально жити. Закріплена у законопроєкті реформа МСЕК передбачає перший ключовий етап втілення цього бачення. Замість окремих 328 МСЕКів запрацюють експертні команди практикуючих лікарів на базі потужних багатопрофільних лікарень. Вони краще оснащені, вони зручніші для пацієнтів, до них легше дістатись і можна зробити необхідні дослідження, як лабораторні, так і інструментальні, прямо на місці. Пацієнт зможе проходити оцінювання в тому ж закладі, де вже він лікується, і так, там же, де він проходить подальшу реабілітацію в сфері охорони здоров'я. Я йому поставив питання взагалі, а що там, чи давно він ходив до офтальмолога, чи давно він перевіряв свій зір, може йому морковки треба їсти більше, я не знаю, бо якось він не бачив роками, що відбувається в системі МСЕК. Він сказав, що Міністерство охорони здоров'я розробило законопроект, розробляло його ще з 2023 року, і зараз цей законопроект поданий в Кабінет міністрів. Ну, можна було ще 10 років його розробляти, законопроект. Невідомо, коли він ще прийде в Верховну Раду, невідомо, коли він буде прийнятий.
Тому ця відповідь мене особисто теж не влаштувала. Ну, таке ми з вами почули. Що ви про це думаєте? Ну, я можу пролити трохи деталей на цей сюжет. Бо те, що синхрон, який ви показали, це відповідь міністра Ляшка на питання народного депутата Осадчука Андрія Петровича. Угу. І питання це починалося з того, що я йому дуже подякував за його доповідь. Це ж була година запитань для уряду. Да. Але в своїй доповіді він не згадав абревіатуру МСЕК. От нібито такої проблеми немає. Тобто він 10 хвилин доповідав Верховній Раді України про стан справ в охороні здоров'я. Дуже багато що розказував. Одне, друге, десяте. Там були важливі цифри, але ж ми з вами всі розуміємо, наскільки критично для суспільства ну, знати хоча б, що ви собі думаєте, що ви плануєте. Ну і чесна розмова. Прочитав. Да, але він цього в своїй доповіді взагалі не згадав. І я йому задав просте питання, кажу, друже, ви не згадали взагалі абревіатуру СЕК. Ви можете нам пояснити взагалі, що, як відбувається, що ви плануєте, що які ресурси? А він відповів, в нього була заготовочка, це ж те, що ви тільки що показали. В нього була бумажечка, оце він пробубнів якісь абсолютно, ну, цілком абстрактні слова. Єдине, що там було із цікавого, що вони, крім цифровізації, ще планують анонімізацію процесу проходження оцих медичних перевірок. І насправді дуже цікаво подивитися, як це буде працювати, особливо на рівні райцентру, де всі всіх знають. Тому я думаю, з цією анонімністю можуть це будуть відправляти в інші регіони. Я не знаю. Ще раз, ніхто не знає, як це буде працювати, але бачите, від них вимагали дій. Дій вимагала Рада нацбезпеки і оборони, президент України. Ну, нерви ж здали у всіх. І замість того, щоб запропонувати чіткі рішення, а дуже багато деталей уряд і саме міністерство може робити на своєму рівні. Да. Бо завжди люблять звалювати все на Верховну Раду. Це зовсім не так. Але виявляється, що єдине, що вони роблять, вони продовжують просувати свій законопроект, який, як він сказав, вони готували ще з 23-го року. Так. І він знаходиться в, ну, в незрозумілій стадії, Кабмін має погодити. Тобто, що і як буде, на даний момент не знає ніхто. Єдине, що зрозуміло, що вони там трохи розбіглися, ці лікарі, я думаю, що найближчі місяці вся ця система буде практично паралізована. Ну і до цього додатковий матеріал вимагали 5 тисяч доларів з учасника бойових дій за отримання групи інвалідності. Тобто він вже учасник був бойових дій, і дай 5 тисяч доларів за групу інвалідності. А у Києві затримали лікарку та військового, який перебував у розшуку за самовільне залишення військової частини. Їх підозрюють в організації корупційної схеми. За гроші вони обіцяли оформити бійцю інвалідність. Послухаємо. Лікарка одного зі столичних медичних закладів разом зі своїм спільником, військовослужбовцем, вимагали неправомірну вигоду з ветерана, учасника бойових дій, зарахованого до запасу у зв'язку з отриманими пораненнями на фронті, зокрема й в Бахмуті. Маючи корупційні зв'язки в одній із МСЕК, фігуранти вимагали 5 тисяч доларів за допомогу в оформленні третьої групи інвалідності з подальшим призначенням, також за їхнім сприянням, другої групи інвалідності. В Сьому районному суді Одеси обрали запобіжний захід лікарю, який допомагав ухилянтам отримувати інвалідність. Анестезіолог обласної лікарні не просто вгадував діагнози, а подробляв знімки МРТ. Уа! Цифровізації. Пам'ятаєте, ще радянська якась пісня «До чого дійшов прогрес?» Та готував повний пакет медичної документації для МСЕКу. У схемі були задіяні співробітники медичної комісії, їхні родичі та лікарі одеських закладів. Медику загрожує до 10 років за ґратами. Давайте послухаємо. Послуги Бойчука, як він їх оцінює та називає прайсом, оцінювалися ним 12 тисяч доларів за групу третьої інвалідності та 18 тисяч доларів за групу другу групу інвалідності. До його складу його службових, посадових обов'язків не входило та не входить надання будь-яких висновків щодо втрати працездатності, а отже встановлення групи інвалідності взагалі будь-яким особам. Підзахисний не входив та не входить до складу комісії відповідної медико-соціальної експертизи.
Ну, невеличкий ваш, будь ласка, коментар. Тут довго говорити. Просто, ну, от чергове, я так розумію, да? Ну, дивіться, по-перше, важливо, що правоохоронці працюють, викривають всі ці гнійники і з ними розбираються. Це добре. Погано, що люди дуже часто ведуться на ці всі історії. Ще раз, корупція, вона ж двохстороння. Да, це ж приносять гроші, це ж піймали один раз, а до цього ж, напевно, не піймали багато разів. Тому я дуже всіх закликаю, якщо ви стикаєтесь з такими ситуаціями, ну от сьогодні міністр про це говорив, Ляшко, дзвоніть на гарячу лінію, анонімно дзвоніть на гарячу лінію міністерства, вказуйте конкретні адреси, конкретні прізвища, де, хто, як з вас вимагає гроші і не хоче виконувати належним чином свої обов'язки. Це працює, повірте, що це працює. Бо коли ви дзвоните на гарячу лінію міністерства, це все записується на магнітофон, це все зберігається, потім це все перевіряється. Тобто це є шлях, як можна встановити справедливість і як можна уникнути цих корупційних зловживань. А тут радісна новина, ну вона була б для мене ще більш радісна. Ви знаєте, що в мене є така мрія, я хочу яхту. Досі? Ну, що, я ж хочу. І от я все чекаю, хто дасть гроші. І раптом Сполучені Штати дали гроші. От 6 хвилин тому. Ну, я вже такий, розумієте, відкрив оце, дав номер картки, з'ясувалося, що знову мене паркатілі. Міноборони США оголосило про новий пакет допомоги для України на 425 мільйонів доларів. В пакет входять ракети для ППО, обладнання для протидії БПЛА, боєприпаси класу повітря-земля, бронетранспортери «Страйкер» та стрілецька зброя. Ну, добре, що я можу сказати? Добре. Це все.